Доброї ночі. Про головні події доби, що минає, далі поговоримо у випуску СТН. Дивіться. Новий раунд перемовин. Петро Порошенко доручив організувати зустріч щодо звільнення заручників, які все ще лишаються в полоні. Сильний духом – життєва історія одного з бійців АТО, котрий підірвався на міні, але попри отримані травми, дивиться в майбутнє з оптимізмом і радіє життю. З болгарками та молотками мешканці Виноградаря захищають зелену зону від забудовника. Який новорічний стіл без короля закусок олів'є? Наші журналісти дослідили, у скільки обійдеться салат цього року. До події у Харкові після штурму спецпризначенцями приміщення захопленої будівлі «Укрпошти» звільнено усіх заручників. Зловмисника затримано. Про це повідомили у Нацполіції. Її голова Сергій Князєв додав, що жертв та постраждалих під час спецоперації немає. До переговорів щодо звільнення людей залучали батька зловмисника. Відтак група поліції діалогу вела з правопорушником перемовини. Близько 7-ї вечора із захопленого поштового відділення у Харкові вдалося звільнити 5 заручників, зокрема 2 дітей. До слова, за такі дії зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Відеозапис зсередини будівлі відділення «Укрпошти» нещодавно оприлюднила у соцмережі Facebook журналістка Марія Малєвська. Зайдет взрыв. Тут более несколько тысяч веществ разных. Когда у меня рука устанет, я должен буду переключиться. У меня есть специальная педалька. Вот педалька. Я ставлю ее на пол. Идет нажимание. Здесь идет переключение. Таким образом я смогу держать, чтобы не было разжатия. 10 січня відбудеться зустріч щодо звільнення заручників, які все ще лишаються в полоні. Про це повідомив президент Петро Порошенко під час візиту до головного військового клінічного госпіталю, де перебувають звільнені з полону українці. Глава держави зазначив, що вже доручив своїм радникам і представникам у тристоронній контактній групі в Мінську організувати зустріч і прискорити цей процес. Нагадаємо, раніше Порошенко дав доручення негайно відновити переговори з Російською Федерацією щодо повернення українських громадян, яких утримують у Росії та на непідконтрольних Києву територіях. Витримали в полоні те, що ви зберегли Україну, те, що ви не зрадили, і те, що ви зберегли в серці. Я думаю, що дуже добре характеризує весь наш народ. І ще одне, що потребує наших спільних зусиль, це витягнути тих хлопців, які залишились травмами. Сьогодні протягом дня російсько-окупаційні війська здійснили 3 прицільних обстріли опорних пунктів сил АТО. На Донецькому напрямку загарбники в обідню пору обстріляли наші позиції поблизу Водяного з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У районі Павлополя по опорних пунктах українських військовослужбовців агресор вів вогонь із мінометів 82-го калібру, гранатометів і легкої стрілецької зброї. Військовослужбовці Збройних сил України вогонь у відповідь не відкривали. На інших ділянках нашої оборони порушень перемир'я сьогодні не зафіксовано, а напередодні бойовики 6 разів обстрілювали наші позиції, внаслідок чого минулої ночі один український військовий загинув, ще 2 поранені. Жити навіть після страшного поранення і рухатись далі. Сьогодні ми розкажемо життєву історію одного з бійців АТО, котрий під час служби у батальйоні «Київська Русь» підірвався на міні, але попри отримані травми радіє життю. Рік тому в їхній дім прийшла біда. Чоловік Тетяни Дмитро, який ще 2014-го став добровольцем, разом з побратимами підірвався на міні під Троїцьким. Так він втратив ногу. Я все пам'ятаю, я не втратив сознання. Був вибух міни, яку ми хотіли розмінувати, там були свої ускладнення, от. І вийшло так, що вона вибухнула, мій побратим та ще один загинув. Друга нога була настільки скаліченою, що довелося і її ампутувати. Після цього на Дмитра чекали довгі місяці реабілітації. Та втративши кінцівки, він не втратив волі до життя. Тільки сильні духом люди після такого рухаються вперед. Ну, як моя супруга говорила, що на життя подальше мене надихнуло. Це ці хлопці, які теж такі ж поранення отримали. От. Тобто, благодаря їм я стою на ногах і хочу далі
жити повноцінним життям. Тетяна від чоловіка майже не відходила, вихожувала, а головне – підтримувала морально. Звісно, духом сильно падав. Я не уявляла, як наше життя далі буде, і як воно насправді. Але нічого, почали до нас приходити хлопці провідувати з такими ж пораненнями, як у Діми. Підтримувати, показувати. Підставили своє плече і друзі родини. Навідували Дмитра чимраз частіше. Я, коли перший раз прийшла в цей госпіталь, побачила його без ног, це тяжело, дуже правда. Ну, він такий молодець. Я просто настільки бачила цих хлопців. Многі з них ламаються. Попри все, він тепер впевнено стоїть на ногах, нехай і штучних. Протези Дмитрові зробили в Америці, звідки повернувся 2 тижні тому. Допомогли волонтери з тамтешнього благодійного фонду. В повній стоїмості, якщо без дисконту, то 25 тисяч. Дмитро – зразковий чоловік, запевняє дружина. Допомагає поратись по господарству, робить добру каву і може помити посуд. Їхня історія доводить, тільки підтримка, віра та любов долають усі біди і дарують нову надію навіть тоді, коли, здається, вона згасає. Ніколета Бокшин, Олександр Козуб, телеканал «Київ». У столичному селищі Шевченка, що біля Виноградаря, триває конфлікт навколо будівництва у зеленій зоні. Частину скверу власник землі вкотре обгорожує парканом. Та це збурює місцеву громаду. За проблемною ситуацією спостерігали наші журналісти. Хто з болгарками, хто з молотками, дехто використовує лише руки та ноги. Паркан серед сосени дубів місцеві мешканці розламують на дрібні шматки. Аби перетворити закриту територію на відкриту, знадобилось півгодини. Кульмінація дійства – розправа з будкою охорони. Результатом учасники акції задоволені. Обіцяють, зелену зону не віддадуть під забудову. Тим паче, що частину дерев, яку обгородили парканом, уже підпиляли, аби вони засохли. Це наша біль, це наша, як можна портити такі дерева, як можна таку природу портити, хто вони такі, вони його садили, ми тут повиростали, ми тут живемо по 60-70 років, нам все воно болить. Та й відповідно до кадастру колишній ліс поділили на невеликі ділянки і передали під приватну забудову. Кожен власник отримав близько 10 соток, хоча за іншим документом генпланом міста тут має залишитись зелена зона. Це по факту сквер. Його 14 років від нібито рішення Київради про виділення земель приватним особам для забудови в 2003 році за часів Омельченка. Ми про це дізнались не так давно. Приватні забудовники ще в часи Януковича намагалися тут почати будувати. Громада ще тоді їм дала по ушах. По Києву за цей час тільки сформувалася купа позитивних практик, коли кияни інколи разом з мером, інколи з Київською міською радою, інколи з власниками доходять розуміння про те, що треба зберегти зелені зони. Та компромісу поки що не досягти. Ба більше, напруження зростає. На акції дехто з мешканців, які, вочевидь, знайомі з власниками ділянок, влаштували суперечку. Організаторів називають афористами і розповідають про документи на землю. Наскільки я знаю, у нього є розрішення на будівництво, розрішення на установку забору. Куди дерев'я дену? Куди дерев'я дену? Дерев'я. Куди? На деревьях построиться. Он что, да я в курсе. Вы поймите, что человек за деньги купил этот участок. Активисты вимагатимуть скасувати дозволи на землю. А поки справу розглядатимуть у кабінетах, навесні почнуть облаштовувати зелену зону. За власні кошти встановлять лавки та висадять нові дерева. Богдан Берненко, Андрій Гелях, телеканал «Київ». Археологи розпочали роботи із захисту та збереження взимку дерев'яних знахідок на Поштовій площі. Як зазначив заступник голови КМДА Олексій Резніков, відповідно до закону про охорону культурної спадщини, належну консервацію знахідок має провести дослідник. Проте з моменту, коли знахідки були виявлені, жодних робіт із консервації не проводили. Нині завдяки одному з провідних столичних будівельних маркетів дослідники розпочали роботи, що дозволять захистити та зберегти деревину за наявних погодних умов. Менеджмент магазину допоміг археологам і забезпечив їх усім необхідним для цього. Олексій Резніков ініціює проведення міжнародної конференції з питань консервації артефактів і наголошує на тому, що археологічна експедиція на Поштовій має стати міжнародною.
Не збавляти темп ремонтів шляхів планують у Київавтодорі наступного року. Зокрема, до літа мають закінчити реконструкцію вулиць Алматинської, сім'ї Кульженків і Вифлеємської. Також відновлять роботи на вулиці Олени Теліги та набережному шосе. Відремонтують і кілька шляхопроводів. Так, нині роботи тривають на мосту на перетині проспекту Комарова і бульвару Вацлава Гавела та на розв'язці навколо ринку Колібріс. У планах на наступний рік капітально відремонтувати ще кілька частин так званої Малої Кільцевої, зокрема Московський міст і Дарницьку площу. Плани на потужні капітальні ремонти, в продовження якраз вже розпочатих напрямків. Це проспект Бандери, це проспект Паладіна, це вулиця Заболотного, це відповідно дуже такі важливі напрямки і вулиці по місту Києву, як, наприклад, Довженка, яка з'єднає якраз вже відремонтовану Гетьмана і вулиці Олени Теліги. У столиці нарешті відновили роботу ескалатора на станції Старовокзальна Борщагівської швидкісної лінії. Механізм отримав нові двигуни, редуктори, а ще встановили нові східці. Тож тепер замість довжелезних сходів пасажири зможуть користуватися оновленими ескалаторами. Капремонт підйомника обійшовся місту у понад 13 мільйонів гривень. До слова, не працював механізм ледь не 3 роки. У Київпастранці обіцяють провести ремонт усього переходу між зупинкою трамваїв и залізничним вокзалом. В этом году мы там начали делать ремонт, потому что эта станция была в таком ужасном состоянии. Мы начали делать ремонт. Первое, эскалатор не работал, наверное, больше 2 лет, уже почти 3 года. И в этом году поставлена была задача этот эскалатор запустить. Понад 1,5 століття минуло відтоді, як шеф-кухар Люсьєн Олів'є вигадав свій фірмовий салат. До нашого часу рецепт, звісно, зазнав певних змін, але незмінним лишається золоте правило українців – готувати олів'є до новорічного столу. Скільки ж коштуватиме приготувати такий салат цьогоріч, знає Ірина Большакова. На ринку ми запитували людей, яка страва має обов'язково бути на новорічному столі. Олів'є, як завжди. А чому олів'є? Тому що ми його любимо, особливо я його люблю. Олів'є, завжди ми готуємо олів'є. Обов'язково олів'є буде, звісно. Тому що це традиційний салат, який обожнюю і я, і вся моя сім'я, і без нього ми не уявляємо Новий рік. Ось бачите, класичний салат олів'є продовжує залишатися одним із символів Нового року, який нам звично бачити на нашому святковому столі. Тож спробуємо порахувати, оскільки цьогоріч обійдеться його приготування на 5 персон. Є перевірений досвідом розрахунок, що на 5 персон необхідно взяти 5 картоплин і стільки ж яєць. Почнемо з овочів. Продавчиня пані Ніна дає пораду щодо бараболі. Олів'є краще, звісно, з таким трошки зменшеним місцем крохмалу, бо при варці вона може просто вам розвалитися і салат не дуже гарний отримаєте. Купую 5 картоплин, 2 середнього розміру яскраві морквини та 2 тверді цибулини. Набір коренеплодів я вже придбала, йдемо далі. Хтось полюбляє свіжий огірок, а ми обираємо солоний, який додасть приємної кислинки нашому салату. 4 середнього розміру тугеньких огірка – те, що треба. Купуємо 1/2 кіло вареної ковбаси і рухаємося в бік консервів. Треба взяти баночку зеленого горошку та пакетик майонезу. Уважно дивимося на їхній термін придатності та умови зберігання, адже новорічне свято не можна зіпсувати неякісними продуктами. І останній компонент нашої святкової страви – свіжі курячі яйця. Беремо 0,5 десятка – те, що треба, за нашим рецептом. Для олів'є на 5 персон ми придбали 5 картоплин, 2 моркви, 2 цибулі, 4 огірка, 500 грамів лікарської, банку консервованого горошку, пачку майонезу і 5 яєць. На ринках столиці можна придбати усі інгредієнти для новорічного олів'є на 5 персон за такою ціною. Базар на Лісовій – 120 гривень за порцію, на Володимирському ринку – від 150 гривень, а на оптовому ринку столичний – від 108 гривень за набір продуктів для олів'є на 5 персон. У новорічну ніч роботу столичного метрополітену та громадського транспорту подовжать на 3 години. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Крім того, із 20-ї години 31 грудня до 3-ї ночі 1 січня, а також 1 січня з 14-ї до 21.00 внесуть зміни у роботу окремих маршрутів громадського транспорту. Зокрема, тролейбуси номер 6 курсуватимуть від Мінського масиву до станції метро Лук'янівська. Крім того, у новорічну ніч фунікулер працюватиме
працюватиме цілодобово. 1, 6, 7 та 8 січня громадський транспорт працюватиме за графіком вихідного дня. Наші журналісти і надалі стежать за життям столиці. Завтра будемо підсумовувати головні події 2017 року у традиційному річневику, а зараз про спорт. Моє вітання усім, хто напередодні нового року цікавиться новинами спорту. Найкращим боксером року визнав українця Василя Ломаченка авторитетний журнал «The Ring». У виданні зазначається, що Ломаченко – перший в історії боєць із такою маленькою кількістю двобоїв, якого визнають найкращим. Нагадаємо, боксер з Одещини 2017 року провів 3 поєдинки, у останньому з яких вперше в історії зійшлися дворазові олімпійські чемпіони. А півзахисник «Зорі» Олександр Караваєв потрапив до сфери інтересів київського «Динамо», повідомляє сайт sportanalytic.com. Ще влітку 25-річний гравець був на контракті у «Шахтарі», але перейшов до «Зорі» як вільний агент. Зараз трансферна вартість Караваєва складає 1,5 мільйона євро. Усі діти чекають на Новий рік дива. Часом воно приходить неочікувано і не від Діда Мороза. Так гравці жіночої збірної України з баскетболу Ганна Ольховик, Віта Горобець та Ольга Краєвська – три чарівні снігуроньки прийшли у гості до багатодітної родини у столиці. Солодощі і подарунки від дівчат отримала родина Фоменків, яка з 2014-го змушена була залишити рідний Донецьк і оселитися у Києві. У ній зростають 5 дітей. Мама Наталія Євгенівна займалася плаванням, а її чоловік – тренер із важкої атлетики, нині працює фітнес-інструктором. Старший син Вітя – учень молодшої школи, теж у захваті від спорту. Ходить у басейн і займається боксом. Його сестрички Маша і Міла поки що дошкільнята. Але зраділи не тільки солодощам, а й спортивним подарункам від ФБУ. Хоча на баскетболі ще поки жодного разу в житті не були. Тепер обіцяють, що прийдуть. Ну, звичайно, це такий, напевно, для кожної дитини такий праздник. Дуже не знаю, як це передати. Ну, кожен чекає зиму, снігу. Це такий більш, напевно, саме такий головний праздник для кожної дитини. Я дуже легко знаходжу з дітьми спільну мову, так як у мене тільки по мамині, по татовій стороні 7 сестер і 1 братик, так що, да, мені також весело завжди з ними. Це якби наше майбутнє. А з дітьми, ну, в мене не було такого спілкування. У мене от похресниця, і це моя племінниця. Ну, дуже цікаво з нею, вона кожного року приїжджає до мене. Ну, весело проводити час, особливо, коли, знаєте, ну, дитина, наприклад, не з Києва, а там вона, виходить, з села. І коли ти в аквапарк її заводиш, у неї очі такі горять, і взагалі така щаслива, що ну, взагалі, ну, дуже приємно дивитися на емоції дітей. І на цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».